Конкретно відповісти важко, тому що некомплект залежить від того, що сама функція роботи працівника поліції, вона є складна. І це створюється таким чином, що працівники, тобто люди, які йдуть на роботу до нас в органи національної поліції, вони тут це поняття представляють по-іншому, коли починають працювати, коли вони реально зустрічаються з навантаженням, з тими функціями, які повинна виконувати поліція. Більшість з них приймає рішення про звільнення з організаційних справ. Дивіться, я перефразую своє запитання наступним змістом. Вони не питали директору підприємства, ніхто не питався, чи в мене є люди чи ні. Мені казали, давай план і давай подарки. Аж гарно, аж жар шумів від податкової, давай подарки. Тому я питаюся вас як керівника, хто винен? Ви як керівник, який не витягує і не набирає працівників, чи ви не керівник ОВАКу, який не забезпечує структуру? Дивіться, я перепрошую, але це питання у звіті включено як одна із негативних тенденцій, а не з основних, розумієте? Це є наслідок чого? Негативна тенденція. Скажіть, що ви запрошуєте всіх присутніх зали на роботу? Людина безробітна, хай пішов? У нас конкурси проводяться практично щоквартально на різні посади. Це все виголошується в засобах масової інформації, в соціальних мережах. І, будь ласка, хто має бажання родичів, знайомих, хто повіку, хто може попробувати.